Зараз мобілізацію не потрібно проводити в Україні, тому що настільки, скільки у нас є міліціонерів, СБУшників, прокурорів, якби це вже було названо війною, да, пожалуйста, я тоді сам за тільки хух побіжу самий перший. А як зараз це є антитерористична операція? Яка мобілізація? Це їхня робота, хай, ну, виконують свій обов'язок.